Дякую. Про події останніх днів будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем Олегом Ляшком. Народний депутат кількох скликань, опозиціонер, кандидат в президенти України у 2014 та 2019 роках. Колишній телеведучий та журналіст, має юридичну освіту, захоплюється нумізматикою, любить футбол, обожнює собак. Зразковий сім'янин та один із найвпливовіших позапарламентських політиків сучасності. Лідер радикальної партії Олег Ляшко. Гість програми «Хард з Влащенко». Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю, Наталю. Найбільше мені сподобалось у цій заставці вашій, да, зразковий сім'янин. Хотів би я бути зразковим. А ви зразковий чи ні? Я хотів би бути зразковим сім'янином. А ми от поговоримо сьогодні з вами про те, наскільки ви зразковий. Але почну, знаєте що? Я сьогодні їхала, я живу за містом, і їхала на роботу. А піщана буря така стоїть, пісок і пил, що просто не видно машину поперед себе. І я поцікавилася спеціалістів, а чому такі піщані бурі? Мені сказали, тому що вирубається навкруги Києва ліс, вирубається вся зелень, і просто нас чекає ще гірші речі чекають. І в зв'язку з цим, дивіться, зараз тестується законопроект, який пропонує скасувати заборону на вивіз лісу-кругляку. Ви колись в 15-му році, по-моєму, добилися його в парламенті. І зараз буде розширятися список деревини, що якою можна буде торгувати. Наталю, я їхав тією ж дорогою, що ви. Я бачив ту ж піщану бурю. Я ще запитав водія: Олег, слухай, то дощ, що то таке? А то піщана буря. Чому, ви правильно сказали, тому що вирубують ліси. А чому їх вирубують? Тому що хтось наживається. А потім прилітають піщані бурі з астраханських степів. Де астраханський степ, де Україна, де Київ? Долетіло, Бог знає звідки, за десятки тисяч кілометрів. Це показує, в якому глобальному світі ми живемо. Що коли десь в Амазонці чи в Україні, в Карпатах вирубуються ліси, то страждають від цього півсвіту. І да, і теж прочитав, що уряд збирається. Їду і в піщаній бурі, читаю повідомлення, що уряд збирається скасувати. Це ж буде мій закон. Мій закон про заборону вивезення необробленого лісу. Отого ми й добивали, щоб цей закон був прийнятий. Щоб в Україні не було піщаних бурь, щоб в Україні були ліси, щоб в українців була робота, і щоб деревина перероблялася і оброблялася в Україні. А вони манкурти без роду племені, тому що їм треба черговий кредит. І мене, знаєте, як ножом в серце читаю Кулеби заяву, що скасування заборони на вивезення лісу – це їхня стратегічна мета. Ідіоти, стратегічна мета – це багата, сильна, незалежна Україна, а не вивезення необробленого лісу. Стратегічна мета – це щоб українці працювали в Україні, заробляли в Україні, і щоб кожної української сім'ї був повний холодильник, а не тільки у вас. А якщо ці неуки розказують, що їхня стратегічна мета – землю продати, ліс вивезти, горе цій країні, якою керують такі люди, які вважають, що їхня стратегічна мета – це дерибанний розпродаж країни. Тому я звертаюся до депутатів парламенту. На жаль, там фракції Радикальної партії зараз немає. Але там багато людей, які в минулому скликанні голосували за цей мораторій на вивезення лісу. Я звертаюся і до них, і до нових цих зелених депутатів. Ви ж називаєте зелені. Так от оці зелені ліси наші діти повинні бачити не тільки в підручниках, а в реальному житті. І Україна повинна бути зелена не тільки від кольору бабок, які їм заносять, а зелена, щоб ліси були в Україні. І тому я звертаюся до них ні в якому випадку не голосувати за скасування цього мораторію. Тому що це приведе, перше, десятки тисяч людей втратять роботу. А завдяки цьому закону вони отримали цю роботу. Ми відновили в Україні деревообробку і меблеву промисловість. Кілька років тому її взагалі не було. Тому що з України вивозили сировину, і абсолютно катастрофічна була справа із виробництвом в нашій країні. Завдяки нашому закону Радикальної партії це відновлено. Якщо його скасують, мінімум 60 тисяч людей залишаться без роботи. 2 мільярди гривень податків заплачено з деревообробної і меблевої промисловості. Бюджет втратить мільярди гривень, які повинні йти на соціалку, на оборону, на пенсії, на все інше. Якщо вони хочуть за рахунок нашої сировини забезпечувати, я знаю, в Німеччині виють, їхні підприємства всі стоять, у них немає сировини. Чому ми в Німеччині повинні нашою сировиною забезпечувати їхню роботу? Німецьке обладнання найкраще, правда, дуже дороге.
І наші не кожен може собі дозволити його купити. Привозьте німецьке обладнання, колись німці з України. От сьогодні річниця початку... Робіть тут підприємства і все. Сьогодні річниця нападу на Україну і на колишній Радянський Союз. Хочу вам поговорити і про це німці, зараз. Поговоримо потім. Я за вивезення, за деревообробку. Угу. Німці колись ешелонами вивозили наших гастарбайтерів і землю. Давайте тепер навпаки, через скільки там, 41, зараз 80 років, давайте через 80 років навпаки. У вас стоїть обладнання, нема сировини, демонтуйте своє обладнання в Німеччині найкраще. Привезіть в Україну, поставте в Україні, матимете сировину, матимете деревообробку, робочі місця будуть в Україні, вивозьте в Німеччину готову продукцію. Оце буде правильна політика. А не 80 років тому землю вивозили, і через 80 років опять хочу все вивозити з України. Що нам останеться? Що нашим дітям останеться, якщо ми все будемо звідси вивозити? Як ви точно згадали, сьогодні сакральна така дата, 22 червня. І в мережах, в ЗМІ точаться постійно ці, знаєте, постійні дискусії. От як ви ставитеся до цієї дати? Чи вважаєте ви термін «Велика Вітчизняна» неприйнятним, як частина для нашого суспільства? І взагалі, як ви дивитеся на історію питання, чи маємо ми продовжувати ці дискусії, чи маємо просто відставити там з повагою дійсно до наших дідів це питання і не говорити про це? Чи якийсь третій варіант? «Велика Вітчизняна» – це термін, придуманий радянськими пропагандистами. Це справді вітчизняна війна для Радянського Союзу, тому що загинули десятки мільйонів людей. Але реальні причини цієї війни сьогодні, після розкриття архівів, відомі. Це змова Сталіна і Гітлера. Спочатку вони домовились про поділ Польщі, про поділ Європи, потім один диктатор, другий диктатор перехитрили. Гітлер напав, хоча є архіви, які показують, що Сталін готувався до того ж нападу. Тому я думаю, що більш коректніше Друга світова війна. Дискусії щодо того, який це день, яка це то, безумовно, тут немає ніяких дискусій. Це велика трагедія, це велика біда для нашого народу. Ми проти фашистської навали, мінімум 10 мільйонів українців загинуло, у тому числі на моїй рідній Чернігівщині. Найбільша трагедія Другої світової – знищення фашистами цивільних людей – це Корюківка. Більше 7 тисяч людей. У Срібному на тій же Чернігівщині спалили більше 300 людей. У рідному селі Павла Течини, Бобровський район Піски, теж десятки сотні людей спалили. Це величезна трагедія. І треба безумовно дякувати всім тим нашим предкам, дідусям, бабусям, які звільнили нашу рідну країну від фашизму, від коричневої чуми. І завжди пам'ятати їхній подвиг і їхню самопожертву. Так само, як сьогодні, наші військові так само роблять самопожертву, захищаючи Україну від російської трагедії. Я перед ефіром з вами, зустрічався з генералом Гордійчуком. Ігор Володимирович Гордійчук. Це один із героїв визвольної війни. Залишився, слава Богу, живий. На Савур-могилі його фашисти російські убивали, добивали. На щастя, він вижив, сьогодні очолює Богунське училище, виховує нову еліту в ліцеї Богунському, колишнє Суворовське училище. Навчаються дуже десятки, сотні дітей, батьки яких загинули на фронті. Оце справжня еліта. Отім ми маємо дякувати, так само, як нашим дідусям і бабусям, які визволяли від коричневої чуми. І пам'ятати, і дякувати, і цінити, і завжди, завжди низько вклонятись їхній пам'яті. Оскільки ми говоримо про події, не можу не спитати вас про Євро-2020. Так сталося, що, я знаю, що ви болінник, що ви дивитеся, що ви фанат, але так сталося, що шанси наші на вихід в 1/8 залишаються, але невеликі, на жаль, тому що ми програли з Австрією, коли грали, да? І все ж таки в зв'язку з цим я хочу вас спитати. Ніколи не бачила таких страждань, таких переживань, таких там, не знаю, емоцій, да, з приводу того, що там Супрун заборонили купляти ліки для онкохворих. Чи що тільки в цьому році тільки 30 дітей виявилося, подолали під час ЗНО мінімальний поріг на екзаменах з математики. Це говорить про підготовку дуже низьку. І багато-багато інших речей. От чому футбол викликає такі, це ж просто гра, це просто спорт. Такі великі емоції, а речі, про які ми маємо думати, вони не викликають суспільство емоцій. Я б не протиставляв би футбол чи допомога онкохворим дітям. І те важливо. Футбол – це не просто гра, це життя.
Це життя мільйонів. Я вболіваю за Шахтар. От Шахтар програв десь якусь гру. Не став вперше за останні 5 років, не став чемпіоном України. Ну, невже я зраджу Шахтарю, підніму руки і скажу, ні, я буду шукати іншу команду. Ні, я не збираюсь нічого шукати. Я вірю в Шахтарі, я вірю, що він ще багато разів буде не тільки чемпіоном, а що й в Донецьку на стадіоні, на найкращому стадіоні Донбас-арені лунатиме гімн України і гімн Ліги чемпіонів. Я в це вірю. Так само українська збірна. На жаль, вчора грали, ну, таке враження, як пофігісти. Вийшли на розслабоні, типа нас влаштовує нічия, тому можна і не бігати. І австрійці раз і зробили. Тому що перемога... Не саме сильна, до речі, команда. Да, я був впевнений, що наші повинні виграти. Більше того, напередодні цієї гри я казав, не розслабляться ніякою нічиєю, тільки перемога. Тому що коли хочеш нічия, буде мінусовий результат. Коли хочеш перемогу, ну, може бути нічия, яка теж влаштовує. Тепер, да, виходить, що із-за власної розслабленості є величезний ризик, що не вийдемо далі із групи у плей-офф Євро-2020. І згадайте Євро-2012, який прекрасний був організований в Україні. У Львові, у Донецьку я був на грі із французами. Це фантастична гра. Це вже історія, це всі пам'ятають. Дивіться, але із цієї історії треба робити висновки. Знаєте, який? Футбол, він об'єднує. Ви питаєте, чому люди вболівають за футбол? Тому що футбол, він об'єднує. Подивіться, як абсолютно різні люди, різних рас, різних національностей, різних політичних поглядів, як вони всі вболівають за українську збірну. Отак ми, українці, повинні вболівати за свою країну. Не дивіться, хто куди ходить, хто як говорить, хто за кого голосує. У нас одна країна, єдина країна, найкраща країна. І як ото на футболі ми всі в барі вболіваємо і всі цілуємося, обнімаємося, коли Ярмоленко забиває м'яча. Да? Отак ми повинні вболівати за свою рідну країну. А не і робити все для того, щоб вона стала найсильніша. А не ждати, що прийде дядя, тьотя, прилетить, друг волшебний, голубом, вертольот. І щось для тебе зробить. Ні хрена ніхто нічого не зробить, якщо сам і для себе не зробить. Це точно. Ну тоді не можна спитати, дивіться, ми ж з вами давно не бачилися, а всі попередні тижні були наповнені цими дискусіями. Байден зустрінеться з Путіним, він для нас багато зробить. Виявилося, що вони обговорювали свої якісь питання, там Китай, ще щось. І, в принципі, там питання українські стояли на якомусь задньому плані. Але вони повторили, що НАТО зараз не буде. Вони повторили, що Північний поток буде. І кажуть, що сьогодні був телефонна розмова пані Меркель з Зеленським. Вона пропонує його, запропонувала йому приїхати до Берліну, обговорити, да, оцей газовий кейс і Північний поток, я так розумію, якісь там, можливо, будуть нам запропоновані компенсатори, і Північний поток запрацює. От як нам апгрейдити оці стосунки з західними партнерами, які не дуже, от знаєте, ми ж думали, що вони за нас просто порвуть тільняшку, а ні, не рвуть. Кожен займається своїми справами, своєю країною, своїми інтересами. Треба бути наївними, щоб думати, що за нас хтось може тільняшку порвати. Нам можуть тільки жопу порвати, якщо розслабимося. Тому не треба ні на кого надіятися, я вже сказав, тільки на себе. Щодо зустрічі Байдена-Путіна, я вважаю, що ця зустріч була виключно для того, щоб хоча б налагодити можливість для діалогу. Наївно сподіватися, що там були б досягнуті якісь домовленості, зважаючи на той фон, який був напередодні зустрічі і після зустрічі. Навіть по тих рішеннях, які сьогодні приймаються російською владою, ми бачимо, що ніякого прогресу від цієї зустрічі немає. Я не згоден з вами, що Україна десь там обговорилась на другорядних темах. Ні. Я абсолютно впевнений, що американський президент серед чільних питань, у тому числі й озвучував питання України. Проблема в тому, що Путін цього не чує. Путін після зустрічі з Байденом виходить і гне свою лінію. Чому? Ну, сьогодні ж ми чули це інтерв'ю. Ви чули, що він сказав інтерв'ю в цьому? Що це таке програмне у нього було інтерв'ю з західним кореспондентом. Він сказав про те, що в 2014 році у нас був переворот, що саме тому ми втратили Крим, що саме тому у нас війна, що ми самі винні в усьому. І це була жорстка, чітка позиція стосовно України, яка абсолютно не змінилася. Да, я прочитав інтерв'ю це Путіна, яке він дав одній із німецьких газет. Я вже говорив дещо, я читаю інтерв'ю Путіна, ворога треба знати в обличчя. Путін розказує ту ж мантру, яку він розказує останні 7 з гаком років. Що Україна
не здатна на державотворення, що українці не здатні творити, що це переворот. Хай би приїхав на Євромайдан. Під час Євромайдану хай би побачив, що там були українці. Українці просто хочуть вирішувати свою долю без Москви, без Путіна, без зашморгів енергетичних і будь-яких інших. Ні зліва, ні справа, ні з заходу, ні з сходу. Коли ми кидаємося з однієї крайності в іншу, це теж неправильно. Коли нам посольство однієї нашої дружньої країни розказує, що ми маємо кого обирати до внутрішніх органів, міжнародних експертів, яких вони рекомендують, це теж крайність. Я думаю, що ми без посольства. Ми велика нація, і ми здатні розібратися без посольства. Навіть якщо це посольство дружньої країни. Що треба робити нашій країні? Як формувати ті ради? Тому що це треба не для американців чи для німців. До речі, про це трошки... Це треба, в першу чергу, для про українців. Про це трошки, пан Олеже, докладніше. Дивіться, посольство США і країни G7, да, посли, минулого тижня виступили, вони продовжили вимагати від української влади передати їм контроль за призначенням суддів. Але вони кажуть, що так вони допоможуть нам боротися з корупцією. Але ж є конкретний приклад наглядової ради, де практично усіх є іноземці. Вони не тільки не зупинили корупцію, а вони, по-моєму, беруть активну участь в ній зараз всі. Там, якщо згадати «Нафтогаз», «Укрзалізницю» та інші наглядові ради. Чи не так? Крім того, давайте згадаємо, що саме за пропозиціями наших міжнародних партнерів була сформована так звана антикорупційна інфраструктура. І вона діє вже багато років. А де посадки? Не політичні замовлення по 3 копійчаних справах. А реальні посадки тих людей, які крадуть мільярди. Чому ця антикорупційна інфраструктура до сих пір не може посадити тих, хто вкрав 5 мільярдів доларів з Приватбанку? Що їм заважає це зробити? Тому коли нам розказують про те, що тут в Україні корупція велика, да? По-перше, хай подивляться на себе, там не менше корупції. А по-друге, так всі ці антикорупційні органи створювалися за вашими рекомендаціями, за вашими пропозиціями. Ваші люди там всі призначені. Ці люди ходять до вас, звітують у посольство, що я вважаю абсолютно неприйнятним, коли державні чиновники України звітують в іноземні посольства. В усі часи це називалося шпіонаж і диверсійна робота. А сьогодні це виявляється нормальною в порядку речей. Що це називають компрадорською елітою? Я думаю, що якби в Америці хтось із американських службовців ходив, звітував в українське посольство. Чи в будь-яке? Я говорю навіть в українське посольство. Уже б отримав пожиттєвий термін. Тому там на входах у посольство повинні стояти спецслужби і контролювати, хто з посадовців державних туди ходить і за чим ходить. От вони кажуть, що мають звітувати про зустрічі там із олігархами. Правильна пропозиція. Тільки так само кожен державний чиновник має звітувати, що він ходить по іноземних представництвах. За зарплатою, за інструкціями, за порадами. Раніше в часи холодної війни в парку десь там закладки робили. І шпигуни зустрічались, і парики одягали, і бороди собі, і жіночі плаття одягали, щоб їх не пізнали. А сьогодні 3-е тисячоліття, йди прямо до інструктора в посольство, отримуй всі вказівки. То в російське ходили, сьогодні, слава Богу, російське заблоковане, ходять в інші. Дивіться, треба оцей комплекс меншовартості в сторону. Ми ніколи не станемо сильною, достойною країною, яку будуть поважати в світі, якщо ми дозволятимемо принижуватися самим. І оцей меншовартість, вислужування, демонстрація гнучкості хребта, аби тільки всім сподобатися, своїм людям треба подобатися. Тим, хто тут живе, тим, хто пов'язує своє майбутнє, і тим, хто хоче жити в цій країні. Але, на жаль, більшість із них не має цієї можливості, і тому вимушені виїжджати, щоб заробляти. До речі, конкретний приклад про наглядові ради. Подивіться на екран, зараз покажуть звіт «Укрзалізниці». Вона звітує про чисті збитки на суму майже 2 мільярди гривень за перший квартал 2021 року. Майже 2 мільярди гривень. Да? Ну, і причому Сергію Ліщенко знову продовжили контракт на 3 місяці. Не знаю для чого. Можливо, ще один квартал потрібно захопити, да, щоб ще 1,5 мільярда. Ну а чому так? От навіщо нам всі ці наглядові ради? Для чого вони існують? З якимись безумними зарплатнями. По ідеї, вони ж створювалися для того, щоб типу, там, подолати корупцію, прозорі правила, конкуренція, європейський менеджмент і де ж воно все це. Я цього Сережу Лещенка, бородату цю жінку, бачу тільки, коли він виступає з якимись черговими політичними заявами.
Може, він замість того, щоб політичні... Ну, от сьогодні він виступив, що проголосуйте, хто готовий зараз зняти Разумкова, тому що Разумков голосував проти санкцій РНБО, чи щось таке. Хіба це його завдання, взагалі-то, знімати, там, я не знаю, керівника Верховної Ради? Дивіться, хай би він не керівником Верховної Ради зайнявся, а вонючими вагонами Укрзалізниці. Хай би сам проїхав в тому вонючому вагоні, де сквозить, де воняє, де брудно. В туалет би той сходив. Не в свій блатний пентхаус в центрі Києва, а в отой вонючий Укрзалізниці туалет. Може б тоді більш ефективно працювали. І мені дивно, що уряд не звертає на це увагу, коли вони фактично тримають на мільйонні зарплати людей, які до залізниці, як я до балета маю відношення. Ну, це ж, до речі, уряд Шмигаля продовжує йому контракт. Тому мене це дивує. Дивіться, санкції РНБО, про які теж дуже багато розмов, багато дискусій і так далі. Президент говорить прямо, що він вважає, що в нього немає інструментарію такого, як суди. Начебто суди їм не довіряють. У президента й не повинно бути інструментарія судів. Якщо президент керуватиме судами, для чого ці суди? Є Конституція. Повноваження президента виписані в 106 статті Конституції. Суди взагалі арбітр повинно бути. Понятно, що сьогодні вони гнилі і продажні, більшість із них. Але ну, давайте зробимо, щоб вони були чесні і незалежні. Чесні, незалежні, справедливі суди. Це запорука, що права людей не будуть порушуватися. Це залучення інвестицій, це розвиток країни. А коли судами керуватиме президент, чи голова Верховної Ради, чи я, чи ви, нащо ці суди, якщо це заказуха чиста? Тому, коли президент жалкує, що він не може керувати судами, це дуже погані бажання. Ну, от останні санкції – це санкції проти Фірташа і проти Павла Фукса, да? І всі почали задати запитання, а що це означає? Що буде з виборами в Харкові, тому що Фукс? Що буде з телеканалом «Інтер», тому що пан Фірташ все-таки є один з інвесторів цього телеканалу? Що буде з паном Аваковим? Тому що от дві події за добу. З одного боку, санкції проти Павла Фукса, а з іншого боку, ми бачимо, як Яна Дугар заходить в офіс президента, а вона все-таки фігурант по справі Павла Шеремета. Ту справу, яку начебто підопічні Авакова розкрили. Але зараз знову виникли питання по цій справі. І оце все, якщо це все докупи скласти, чи дійсно можуть якісь бути санкції? Ну, скажімо, чи може бути питання по Авакову? Чи будуть закривати телеканал «Інтер»? Ну, і таке інше. Наталі, от ви дивитеся на це санкції і наслідки, там, що з Фуксом, що не Фуксом, що з «Інтером» і так далі. Дивіться, я знати не знаю ні Фукса, ні Фірташ. І мене мало цікаво, що буде з їхнім бізнесом і їхніми каналами. Мене інше цікавить. Що ці санкції незаконні, неконституційні. Беріть Конституцію і починайте читати із 19 статті. Конституція, яка передбачає, що всі органи влади повинні дотримуватися Конституції. І читайте конституційні права. Право на власність, право на захист, право на справедливий суд, право на недоторканність, право на невинуватість, право на дотримання конституційних прав. Всі ці санкції так званої РНБО, цирка цього, в яке перетворилось, реальний державний орган, який би мав би займатися питаннями національної безпеки і оборони. Це перетворилося на порнуху, на цирк. Вони дискредитували взагалі цей орган. Вони збирають його з будь-якого приводу, то по боротьбі з контрабандою, то по боротьбі з ворами законами. Завтра будуть збирати по боротьбі з засухою чи ще з чим-небудь і так далі. І насправді все це неконституційно. Крапка. Це неконституційно. Ніхто не має права, ні вас, ні мене, ні Фукса, ні Шмукса. Ніхто не має права позбавити конституційних прав. На володіння, на повагу до своєї гідності, на судовий захист. Якщо з вас чи з мене роблять корупціонера, контрабандіста, ЛГБТ, що завгодно, да? Дайте можливість відповісти. Дайте можливість донести свою позицію. А коли ви позбавляєте мені цієї можливості, чим це відрізняється від таємних протоколів ВКПБ, Політбюро, де рознарядку на розстріли давали? І потім перестройку через 70 років відкриваються ці протоколи і людей реабілітовують. Я чув історію, один із контрабандистів
контрабандистов, чи тих, як називають контрабандистів, ну, так, оскаржив до суду, санкції, да. Оскаржив до суду, йому відмовили, у нього забрали громадянство. І суд йому відмовив у позові, тому що рішення, яким у нього забрали громадянство, таємне. Ви вдумайтесь, у вас забирають громадянство таємним рішенням, не обґрунтовуючи, не пояснюючи. Поставте себе, будь-хто з наших глядачів, поставте себе на місце цієї людини. Я не знаю, він контрабандіст, не контрабандіст, однаково хто він є. Але уявіть, у любого з вас можу забрати таємним рішенням громадянство. Як ви до цього поставитесь? Ви ж будете проти? Я буду так, проти. Так якщо ви проти того, що вас забирають, чому ви підтримуєте, коли по безпреділу діють до когось іншого? Вони два роки при владі. За два роки, маючи монобільшість в парламенті, можна і судову систему змінити, і справедливість вернути в суди, і все інше. Їм ніхто нічого не заважає, в них абсолютна влада. Якби в мене була ця абсолютна влада, а не 20 депутатів в парламенті, я б уже тут рай би построїв. В Україні. А вони все вигадують, що вони щось не можуть. Поганому танцору ми знаємо, що заважає. У мене було в минулому парламенті 20 депутатів. Я провів закон про заборону вивезення лісу. Це при тому, що Порошенко на стелю скакав і не хотів підписувати, бо тиснув Євросоюз. Я знайшов і аргументи, і слова, щоб достукатися і до президента, і до парламентської більшості, і прийняти цей закон. Ми, маючи 20 депутатів, я був номер один в парламенті по кількості прийнятих законів. Важливо не кількість, а важливо якість, стратегія, розуміння, що робити. Коли ти знаєш, що робити, ти обов'язково доб'єшся. До речі, якщо ми вже заговорили про закони, а як мені сказав от зараз мій інсайдер, буквально за годину до цього, на наступному тижні в парламенті будуть голосувати закон про олігархів. Не знаю, чи буде достатньо голосів, тому що там дуже різко думки розійшлися, але їх декілька законів. Є закон Зеленського, інший закон там, а інші фракції запропонували. Як ви взагалі ставитеся до цієї ідеї, да, там, щоб, скажімо, забороняти ряду людей? Ну, неважливо, хто вони, як ви кажете, неважливо, Іван, Степан, там ще хтось, Василь, але там, скажімо, обмежувати в зустрічах людей, обмежувати там в можливості там спонсорувати чи інвестувати медіа і так далі. От як ви ставитеся до цього і які ваші прогнози? Чи буде цей закон проголосований? Важко робити прогнози щодо цього закону, він не конституційний так само. Це, ну, чисто, знаєте, намагання сподобатися людям. Але президент Зеленський сказав, що якщо депутати не проголосують цей закон, то він винесе його на референдум. А ви ж знаєте, що люди наші люблять голосувати проти багатих, скажімо так, умовно. Я шукаю, як більш дипломатично на це відповісти. Референдуми – це хороший інструмент, в Швейцарії недавно проводили референдум. Але є історія референдумів в Гітлера, пам'ятаєте, в Італії. Вони через референдуми владу захопили і концтабори побудували. І розв'язали велику війну. Референдум – це як ніж хірурга. Ним треба надзвичайно обережно користуватися. Я вважаю, що перший референдум має бути – це про власність на землю. Чому влада прийняла закон про продаж землі, який набуває чинності з 1 липня, і не запитала українців? Це абсолютно контроверсійне питання. Тому що влада за продаж землі, а 90% українців проти продажу землі. Влада ж розказує, що вони слуги народу. Як же ви, слуги, не питаєте народу і йдете проти волі народу? Переконайте, наведіть аргументи, отримайте підтримку і потім робіть. Більшість українців, і я в тому числі, проти. Тому що я зустрічаюся щотижня із жителями села. І вони розказують, вони чекають із страхом продаж землі. Тому що, каже, я от 8 років займаюся коровами, сім'я фермерів із Хмельниччини, із Полонного, з якими новоселиці Світлана і Олександр, з якими я зустрічався. Починали 8 років тому з 2 корів, сьогодні 50 корів. У них немає грошей тракторця купити, не те, що землю. І каже, якщо буде продаж землі, ми всіх коров на м'ясокомбінат здамо. Тому що не буде землі, не буде де вирощувати корм для скотини. А молоко нічого не стоїть.
Тому продаж землі – це злочин проти України. Коли проводять референдум про олігархів, так ви ж олігархи, ви ж заходите в піонерських шортиках до влади, а виходите як кишені такі, що мільярдні рахунки згибаються, як несуть ці мільярди. Я проти того, щоб бізнес впливав на владу в поганому розумінні цього слова. Тому що давайте дивитися реально на речі. Бізнес завжди впливає на владу. Подивіться Америку, подивіться Європу і так далі. Але це має бути чесно, прозоро. Найкращі інструменти – це конкуренція, це прозорість, це ринкові правила, це рівні умови. Це чесність самої влади. Абсолютно правильно. Чесність самої влади. А коли міняють одних олігархів на інших, як оце дачі, виселяють старих чиновників із державних дач, а попитайте, де нинішні чиновники живуть, на яких дачах вони живуть. От вони виселяють цих старпьорів, ще кучмівських, януковичівських і так далі. Ви думаєте, там на ті дачі хтось, діти-сироти заїжджають? Ні. На тих дачах живе нинішня еліта, еліта в кавичках, дуже великих кавичках. Так а для чого? Що це за було б цікаво дізнатися, кого туди заселили? Чесно, зробіть запити і нехай вам дадуть, скільки з нинішніх чиновників живуть на державних дачах. Ми ж відкрита країна, ми ж голосували, наша команда Радикальної партії, за прозорість. Це вони зараз схлопують цю прозорість. Скасували кримінальну відповідальність за недостовірне декларування. Скасували кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Намагається забрати повноваження в НАЗК за контроль за політичними партіями, щоб дерибанити бюджетні гроші і за це не відповідати. Ми за все це голосували, щоб все це прозоро було. Да, може це некомфортно, коли ти під лупою, під мікроскопом. Але я вважаю, що це запорука якраз реальної боротьби з корупцією. Абсолютна прозорість і чесність. А вони все це хочуть прибрати, вони в тінь хочуть. Більше того, не в тінь, вони хочуть у темний бункер, де можна грабити. І подивіться, проголосували під приводом святкування 30-річчя Незалежності майже 6 мільярдів гривень без тендерів. На дороги, на аеропорти, на якісь там заклади і так далі. Без тендерів. Знаєте, що таке без тендерів? Від 5,5 мільярдів 30% відката піде в кишені. Тим, хто організовує ці тендери. 1,5 мільярди гривень. Раз і в кишеню. А під благим наміром 30 років незалежності. Уявляєте, до 30-річчя незалежності 1,5 мільярди вкрасти? І покласти в кишеню. Нам не треба таке 30-річчя незалежності. Я думаю, до 30-річчя незалежності було б супер, якби 200 мільярдів гривень від контрабанди принесли до бюджету. І перед 30-річчям незалежності позачергове засідання парламенту. Виходить прем'єр-міністр. Шановні депутати, ось на столі пирог, який ми забрали у контрабандістів, витягли з їхнього горла, витрусили з них 300 мільярдів. Давайте по справедливості поділимо. Медикам, яким обіцяли зарплату підняти, не з нового 2022 року, а зараз. От, до речі, про медиків хотіла вас питати. Військовим, вчителям, пенсіонерам, мамам одиноким з дітьми вернемо то, що вони півтора роки назад забрали. Оце буде справжній подарунок до 30-річчя незалежності. А то собі корупціонери хочуть зробити подарунок, а народу тільки зрелище. Я хочу вам показати виступ президента до Дня медиків, що він обіцяв. Прошу. Маємо знаходити нові механізми та нові ресурси, довгий розмір зарплати медиків не стане справедливим. І одним з кроків для досягнення цієї мети стане підписаний мною сьогодні, зараз, указ, вважаю важливий указ президента України. Указ встановлює орієнтир мінімального рівня оплати праці. Не менше 13,5 тисяч гривень для середнього медичного персоналу і не менше 20 тисяч гривень для лікарського складу. Я вам скажу від просто першого обличчя, тому що у мене дуже багато друзів-медиків, вони кажуть мені, там, головні лікарі і так далі, наші так всі зраділи, вони вирішили, що просто от зараз їм. А потім, коли ми почали читати документ, виявилося, що це доручення Кабміну знайти кошти колись, потім. Це, знаєте, як в відомому класичному радянському фільмі. «Я тебе поцілую потім, якщо захочеш». Оце от воно.
Коли це буде, невідомо. Я підтримую Володимира Зеленського в цьому питанні. Це дуже добре, що президент піднімає ці питання. Значить, він про них думає. Уряд сьогодні ж контрольований паном Зеленським. І це супер, що президент видав указ, який зобов'язує уряд під час підготовки бюджету на наступний рік параметри зарплати для медиків не менше вказаного рівня. Я це підтримую. Президент Зеленський – мій опонент. Але якщо він не озвучує правильні речі, і важливо, щоб не тільки озвучили, а ще й робили, ми підтримуємо обома руками. Тому що ми живемо в одній країні, і я хочу не менше Зеленського, щоб наші медики, всі, хто заслуговує, отримали нормальні зарплати. Тому тут я підтримую. Слава Богу, у нас зараз ситуація, що всі наші області в зеленій зоні. Але ми бачимо, що у нашого північного сусіда досить тяжка ситуація. В Москві там спалах такий, якого не було за весь час пандемії. Ну і тривожно, що цей там дельта ж там може дійти до нас. А пані Голубовська каже, що ми закриваємо інфекційні лікарні. З якихось надуманих там причин, тому що там десь немає якогось там рентген-апарату, а там ще чогось немає, і так далі. От як загальмувати цей другий етап реформування по Супрун? Я вважаю, що ми зарано розслабилися. Коли ми дивимося цифри по 300, по 400 хворих, всі ці цифри в одну мить можуть змінитися додаткові нулі. Тому в жодному випадку не можна розслаблятися. Навпаки, використати, знаєте, як на фронті. Використати передишку для нарощування сил, для концентрації, для згрупування, для підготовки до нового наступу. Я думаю, що цілком зрозуміло, і я бачу прогноз Національної академії наук, що нас чекають нові хвилі. Нам всім жити. Кілька років ближче, поки ми не знайдемо реальні вакцини. Тому що то, що ми зараз колимо, насправді... Ви ж Астразенеком кололися? Ковішилдом, народною, а як? Ляшко, а як ви де народ, там і я. А як ви що народу колять, то і я собі колю. Пане Олеже, а як ви ставитеся до того, що зараз, як тільки привезли перші там 200 тисяч Pfizer'у, да. Ми бачимо просто от зараз навіть листа покажуть, якщо там в апаратні зараз швиденько знайдуть, що там в КМДА, в Верховній Раді уже всі колють Pfizer'ом, що офіційно показують цього листа. Тому, от як ви вважаєте, могли б віддати? У нас же є група ризику, там онкохворі, там інші, да, діти-інваліди, люди, дорослі інваліди. Чому б їм не дати? У них і так вони марковані тяжкими захворюваннями. Чому їм не дати Pfizer? Тому що жлоби керують нашою країною. Тому що в першу чергу думають про себе, про своїх дітей. Ну, в принципі, це нормально, кожен думає про себе і про своїх дітей. Але відповідальність політика в тому і полягає, що, як Марк Берне співав, «Первим ділом самоліти, а дівушки потом». От спочатку, ви правильно кажете, забезпечити тих, хто в зоні ризику, а потім уже сам вколись. Жлоб'є, махрове таке натуральне, швондіри, сьогодні дорвались до корита. Імітують керування країною, ця країна сама по собі кудись котиться, непонятно куди. Вони, користуючись моментом, граблять. Ну, немає ні державного управління, ні стратегії розвитку, ні передбачення найближчого майбутнього. Ну, от зараз про найближче майбутнє. В цьому плані. Найближче майбутнє, спитаю вас. Я думаю про осінь, да? Тому що літо зараз дуже швидко пройде. Дивіться. Як і тарифи? Осінь, Наталю, не переживайте. Да. Так. Осінь пройде не менш швидко, ніж літо. Але влітку просто трошки інші тарифи. А от восени буде, на опалення, кажуть, піднімають, можуть подорожчати на 35%, а сумарно за найближчі 4 роки виростить. На газ вже виросли на 50 майже відсотків, так. Як ви знаєте. Виростають тарифи знову на 50%. Що людям робити? Застрелитися? Чи перестати платити? Чи що робити? В жодному випадку. Я так жартую, знаєте, чорний гумор, але що робити? Стрілятися не треба, тому що вихід є скрізь, крім кладбища. На кладбищі виходу немає, а все інше можна змінити. Що робити людям? Думати мозгами, коли голосують. І все. Розумієте, люди ж не можуть тарифи змінити. Якщо він не платитиме за комуналку, йому відключать світло, газ, воду і так далі.
Звідки береться всі ці тарифи? Від діяльності «Нафтогазу», від діяльності уряду. Звідки беруться ці керівники «Нафтогазу» і уряду? Від тієї політичної сили, яка приходить до парламенту. Все пов'язано з виборами. А коли частина людей на виборах бере по 300 гривень, обирає чорта в парламент, який піднімає тарифи, чи голосує за прем'єра, який піднімає тарифи. Потім люди питають Ляшка, чи у нас високі тарифи. Я можу задати зустрічне питання. А чого ви голосуєте за 300 гривень, продаєте свій голос? От і все. А якщо ви по-іншому потім поставите... Потім все одно прийдеться їх віддати на газ. Причому набагато більше. А якщо ви по-іншому поставите питання, що робити владі, тобто що робити людям, мозгами думати, коли голосують. А тепер що робити владі? Стратегія енергомодернізації країни, енергонезалежності країни, якої немає сьогодні. Радикальна партія пропонує цю стратегію. Збільшення видобутку власного газу, купівля власної електроенергії, купівля власного вугілля. Це робочі місця, це зарплати, це енергонезалежність, це податки. Передбачити в бюджети кошти на енергомодернізацію, оновлення основних фондів, житлово-комунального господарства, кредитування громадян, які хочуть замінити котли, вікна, двері і так далі, так далі. І оце все у підсумку дасть рівні конкурентні правила, щоб не було монополій, щоб не було зловживань на ринку газу і на інших ринках. Оце це в підсумку дасть зниження тарифів. І найголовніше – це робочі місця і збільшення зарплат. Коли людина получає, 2 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату і платять ще з неї податки. Ми пропонуємо скасувати податки на мінімальну зарплату. Як людина з мінімальною зарплатою може заплатити космічні тарифи? Ніяк. Як пенсіонер із копійчаної пенсії може заплатити космічні тарифи? Ніяк. Тому підвищення зарплат, підвищення пенсій, відновлення економіки, щоб були гроші. От вам ключ до того, щоб тарифи були справедливі. Тарифи можуть бути високі, як в Німеччині, тільки там високі зарплати, які дають можливість максимум 10-15% платити за комуналку. А у нас і тарифи... там вони вмотивовані для населення. Населення поясняють, чому саме так, а не безумовно. Інакше. А у нас тарифи високі, а зарплати і пенсії маленькі. І тому зрозуміло, що ці високі тарифи несправедливі. Нехай вони будуть високі, ті тарифи, але дайте людям високі зарплати і пенсії, щоб вони могли оплачувати і свої зарплати і пенсії, ці тарифи, і щоб було за що сім'ю годувати, хліба купити, там в школу зібрати і так далі. Тобто справедливість у ціноутворенні – це теж надзвичайно важливо. Сьогодні цієї справедливості немає. Людям виставляють космічний тариф, наприклад, за доставку газу. Там пуста труба, людина не користується газом. За яку доставку вона має платити? І, до речі, маю сказати, що навіть якщо людина хоче знайти справедливість, вона її не знайде, тому що суди не працюють для простих людей. Сьогодні доступу до правосуддя немає. Питання, Наталю, навіть не в тому, що суди не працюють. До того, як людина йде в суди, державні чиновники мають справедливо працювати. Суд – це вже остання інстанція. Коли людина не може знайти справедливості в ЖЕКу, в мерії, ще десь і так далі. Справедливості в цій, на жаль, моїй найкращій країні, справедливості немає ніде. Справедливість – це як алмаз. У Ботсвані недавно знайшли унікальний алмаз. От так само унікальна, коли в Україні можна знайти справедливість. А я хочу, щоб справедливість в Україні була не унікальна, а скрізь. От за це ми боремося. Щоб в кожному селі, в кожному місті, в кожному будинку, в кожному ЖЕКу, у кожній адміністрації була справедливість, щоб стіни були пропитані справедливістю, щоб дух справедливості накрив цю країну. От коли дух справедливості буде накривати цю країну, тоді тут буде розвиток, тоді тут буде достаток, тоді тут буде майбутнє і все інше. Якщо нема справедливості, на заздрості, на ненависті, на злості, на брехні, на корупції, на несправедливості, неможливо побудувати. Це фундамент на піску. Чи можна боротися з корупцією в країні, де корупція є в парламенті, коли там в вигляді конвертів, додаткових зарплатні, про яку ви часто говорите в своїх ефірах? Ви відповіли на це питання. Ні, безумовно, неможливо. Як можна подолати корупцію, коли люди, які створюють для нас закони, отримують зарплати в конвертах, і це є наймахровіша корупція, яка може бути? Тому як корупціонери можуть подолати корупцію? Ні, це неможливо. Тому ми і виступаємо за зміну політичної системи, за зміну виборчої системи.
за те, щоб справедливість була у виборах, щоб молоді хлопці, дівчата, яких маса в країні, чесних, молодих, енергійних, гарячих, де вони сьогодні проб'ються? Як вони чого в цьому житті досягнуть? Доступу до телевізорів немає, доступу до грошей немає, доступу до ресурсів немає. У них мозги, вони зроблять із цієї країни конфетку, лялечку. А так, але їм не дають цієї. А так вони збираються і їдуть за кордон. Так, да, і вони роблять цю лялечку інші країни. Замість того, щоб свою рідну країну зробити конфети. А їм не дають цієї можливості. Старі грьовані чи молоді грьовані корупціонери, як нинішні, дорвалися, окешилися. Ті, що приїхали на нові дачі, конче завжди. Так, розпробували, сподобалось, коли кожен місяць носять, і все, і вважають, що взяли Бога за бороду. Ні, ребята. Я вам обіцяла, що ми повернемося до питання, який ви сім'янин. Оскільки ваш соратник і колега Андрій Лозовий вас попалив в соціальних мережах, тому покажемо це коротке відео. Прошу. Ну, Шурик вперед. Вперед сонце. 19 червня, 2021. Сашко Ляшко, пішов. Супер, я от як ростуть чужі діти. Слухайте, тільки ж начебто народився. Ви постійно, я дивлюся, в мережах десь в дорозі. Ви постійно їздите по всій Україні. А коли це ж я випадково побачила, як дитина пішла, чи не випадково, чи все-таки займаєтесь? Насправді я зараз значно менше їжджу, ніж раніше, і через корону, і якісь інші, і через головне, через сина. Я не можу сказати, що я зразковий сім'янин, але я намагаюся ним бути. У мене, на жаль, не було такого щастя бачити, як зростає моя донька. Моя прекрасна донька, якій вже 19 рік. Але в той час, коли вона зростала, я весь час був в парламенті. І донькою займалась Росіта, дружина. Ось сьогодні я вважаю, що у мене найщасливіший час. Вранці я прокидаюся, а малий спить з нами. Я в 5.20, як штик, вже на ногах. Тому що дитина проснулася, і ми разом з ним. Ми разом встаємо, ми разом лягаємо, я його годую, я його купаю, я його вожу. Ми з ним проводимо максимально, скільки я можу часу. Я насолоджуюся цим часом. Тому що я точно знаю, що дуже скоро прийде час, коли мені знову прийдеться повернутися в ешелони влади. Я точно знаю, що мені доведеться знову віддати своє життя і своє серце служінню країні. Але сьогодні я хочу насолодитися цією можливістю бачити це прекрасне дитя. Це фантастика. Ця дитина дала мені нове дихання. Я виграю з ним любі вибори. Ну що ж, ви самі сказали про нові вибори. І я хочу вас питати. Дивіться, в принципі, перемоги нас не гартують. Це точно, абсолютно. Перемоги нас нічому не вчать. Це абсолютно точно. Тому що ейфорія, тому що ти думаєш, що це найкраще, тому що в тебе складається. А от якраз поразки... Вони гартують і навчають. Як зміниться радикальна партія? Як зміниться ваша перша десятка, коли ви знову підете на вибори? О, я думаю, дуже рано говорити про першу десятку. Але ви правильно кажете. Але принциповий підход, от який буде? Принциповий підхід один. В партійному списку будуть ті, хто сьогодні разом в радикальній партії. Керівники обласних організацій, ті люди, які дають результат на місцях, ті, які не зрадили. Тому що більшість із тих, хто з нами були, вони просто зрадили. І вони побігли. Навіть не подякували за 5 років депутатства. А навпаки, ще й вважають, що я їм щось должен. Ви, швондери, я вам дав 5 років депутатства. А ви мені ще кажете, що я вам щось должен? Я нікому нічого не должен. Є навіть такі люди у вашій фракції? Да, які ще й ображаються і розказують, що я їм щось винен. А можете сказати про кого? Так, Бог їм суддя, занадто. Вони мені доплатити повинні, щоб я їм ще називав їхні імена. Ще може виграти вибори в сільради, як я назву його ім'я. Тому будуть зі мною ті, хто зараз зі мною. Ті, хто бореться разом зі мною за партію, за Україну. Я повинен виключно тим, хто, Черчилль казав, що відповідальність – це плата за владу. От я відповідальний і повинен українцям, які за мене голосують, які підтримують свої нації, завдяки якій я із дідому, з інтернату став тим, ким я є. Ну і соціологія, не можна спитати про соціологію. Чи довіряєте ви тим цифрам, які ви бачите сьогодні? Ну, показують п'ятерочку. Я не проти, непогано.
фундамент достатній для того, щоб рухатися вперед, як ракета Ілона Маска. А я хотів би рухатися як ракета. А де взяти паливо? Паливо? Так. Ось отут, в душі. І отут в голові. Ні. Ви маєте на увазі батьків? Оце зелене паливо. Ні, дивіться. Любий дурак з грошима. Хоча я знаю багатьох дураків, які з грошима програвали. І з грошима не змогли, так. Паливо, во, у серці паливо. І реактивне паливо в мозах. Ні, ну якщо серйозно, неможливо ж проводити партійну діяльність, і особливо, коли мова йде про вибори, просто так, так? Ну, це ж не може бути за 2 копійки. От де шукати гроші цих союзників? Ну, надіюся, що щось знайдемо, відкопаємо десь у житомирських лісах. У житомирських лісах? Чи в чернігівських. Зрозуміло. Як ви ставитеся? Але нам насправді не так багато треба. Моя сила, розумієте, моя сила в моїй харизмі, у моєму спілкуванні з людьми. Коли інші мільярди тратять на рекламу, я проїду кожен райцентр. І компенсую нестачу грошей своїми особистими зустрічами і своїм спілкуванням з людьми. Хто Ляшка раз в житті побачить вживу, отак, це ви привикли. А люди, коли побачать, запам'ятають на все життя і онукам своїм будуть переказувати. Пам'ятаєте, як казали, я Леніна бачив. Отак люди, які бачили Ляшка, кажуть, я Ляшка бачив. 20 років проходить, а вони згадують про ці зустрічі. Так само, як і я про них згадую. Ну, от зараз ви їздили. Як змінилися настрої людей? Нормально. Люди чуманіють, шкодують. Кажуть, ой, як погано, що вас нема в Раді. Хорошо, кажу, ненадовго. Скоро ми це виправимо. А від чого більше всього переживають? От з чим зв'язані переживання людей? Земля. Земля, люди інтуїтивно відчувають, що забрати землю – це кінець. Особливо в селі. Ну, слухайте, вони ж не сидять у київських кабінетах. Це в київських кабінетах сидять, ні чорта не розуміють, да? Ілі роблять вигляд, що не розуміють. Найбільше, хто розуміє про землю, це селяни, які споконвіку з діда-прадіда живуть на цій землі. Вони горбом, спинним мозком, нюхом чують, що якщо заберуть землю, кінець їм буде. Оце найбільше, що сьогодні хвилює село. Так само і місто. Ті ж проблеми. Відсутність роботи, зарплати, медицина і все-все інше. Найбільше людей хвилюють соціальні питання. Бліц. Бліц з Олегом Ляшко. А як часто ви бачите зі своєю мамою? Вчора день народження, 68 років. Моя мама дуже молода. Ми вчора її привітали, це було прекрасно. Вона була у вас в гостях? Да, ми позвали її додому, ми її привітали. Це було прекрасне святкування. Я своїй мамі бажаю тільки одного – здоров'я і довголіття. Все інше в неї є. Це точно. Ходять чутки, що можливий референдум по Донбасу. Чи потрібен такий референдум, як ви вважаєте? І якщо так, то які питання ви поставили там? Я вважаю, що референдум по Донбасу не треба, тому що це занадто складно для більшості людей. Ну що спитати на референдум? Політики мають вирішувати за столом переговорів питання Донбасу і вернути Донбас і Крим в Україну. Як ви ставитеся до антиваксерів, людей, які проти вакцин? Дураки. Я вважаю, що треба вакцинуватися. Отже, ви тільки за? Безумовно, я сам вакцинувався. Я чому питаю? Тому що сьогодні новина прийшла, в Філіппінах вже до в'язниці садять тих, хто відмовляється вакцинуватися. Я не думаю, що треба сажати до в'язниці за це, бо кожна людина має право, да, на свою думку. Але якщо, наприклад, ти заражаєш інших, за це має бути відповідальність. От Кабінет міністрів, як ви сьогодні сказали, хоче витратити 5,5 мільярдів гривень на святкування. Да? Дійсно, хто вирішує, крім Кабміну, такі питання? Чи вони носять моральний характер? Да? Святкування, там, якісь речі, які, можливо, не обов'язкові сьогодні? Чи все-таки країна має святкувати якось? Країна, безумовно, має святкувати 30-річчя незалежності. Це свято із сльозами на очах. Тому що десятки тисяч людей віддали своє життя за те, щоб ми з вами могли святкувати 30 років незалежності. Але гроші, вони не мають права дерибанити без тендерів в підковірному режимі. Тому що це фактично паразитування і мародерство на такій визначній даті. Поміняється перша десятка вашої партії? Обов'язково. Можливо, навіть і перша п'ятірка поміняється, не тільки перша десятка.
Ну, не технічно. Що це за нові люди можуть прийти до радикальної партії? Що за нові люди? Побачимо. Поживемо, побачимо. Давайте до виборів доживемо. Чи будуть дострокові вибори? Так, да, я впевнений, що... Коли ви прогнозуєте, що вони можуть бути? Я не знаю по датах, але точно я впевнений, що мають бути дострокові вибори. Тому що та політика, яку проводить нинша влада, нинший парламент, це політика, яка не робить Україну багатшою і щасливою. Хто вам дає поради, який новий фільм подивитися чи нову книжку прочитати? Що читати, що дивитися? У мене багато є людей, які можуть підказувати, рекомендувати. Наприклад, Андрій Лозовий, Юрій Луценко, «Парадокс», генеральний прокурор, який хотів пересадити. Ну, він же відомий і людина, яка книгочей, те, що називається. Да. Він багато дуже читає. Да. Генеральний прокурор Юрій Луценко, який хотів пересадити половину моєї фракції, сьогодні мені радить, які читати книжки. А ви зараз з ним в гарних стосунках? Да, я вважаю, що ми в гарних стосунках, і я до нього на програму хожу, і дякую, що він мене запрошує. І рекомендації по книжках, які він дає, це теж дуже добрі рекомендації. До речі, він один із інтелектуалів, насправді. У нинішній українській політиці. Хто б як до нього не ставився. Але це високоерудована, начитана, інтелектуальна людина. Як ви і чудовим почуттям гумору. Це так. Я, знаючи Юрія Віталійовича особисто, я можу сказати, я бажаю, що він дійсно такий особливий гумор. Юрію бажаю здоров'я. І йому, і Ірині. Тільки можу приєднатися до цього. А як ви оцінюєте час правління Петра Порошенка? По-різному. Медаль має два боки, так само і у Петра Олексійовича. Є за що подякувати, є за що й по гриві дати. Ну і в фіналі хочу отче спитати. Останнім часом все частіше, знаєте, я чую репліки від різних людей, від політики, від бізнесу і так далі, про сильну руку, що Україні потрібна сильна рука, що начебто ми не витримали там екзамену демократії, і що ми нічого не можемо зробити. Ми не можемо подолати корупцію, ми не можемо завести країну в правове поле, ми не можемо сповідувати політику національних інтересів, нам постійно потрібен хтось, хто там, от якийсь барін чи з півночі, чи з заходу, чи який нам буде допомагати і так далі. Чи згодні ви з такою позицією? Дивіться, в мене сильна рука, але я за те, щоб країна була демократична. Тому що я вважаю, що наше головне надбання за 30 років незалежності – це свобода слова і демократія. Навіть якщо це видається інколи таке розгардіяж, броунівський рух, анархія і так далі. Свобода слова і демократія – це найцінніше, що в нас є. Не дай Бог нам їх втратити. Тому що, знаєте, як кажуть, що імеєм нецінним, втративши, плачемо. От я дуже не хочу, щоб колись ми з вами плакали і згадували, що ми могли в ефірі отак вільно на будь-які теми говорити. Коли в всій моїй країні, найкращій країні, я вважаю, що моя Україна – найкраща країна. І моя нація – найкраща нація. Ми просто повинні себе цінити. Головна наша цінність – це свобода слова, це право на вільне слово, це демократія. От коли ми це матимемо, ми матимемо все інше. І економічний розвиток, і справедливий суд, і повагу до прав людини. Подивіться, як живуть наші сусіди, де немає свободи слова і демократії. Тому я віддам життя бажано ворогів за те, щоб в Україні була свобода слова і демократія. Є у нас люди, які можуть це зробити? Що? Ну, тому що у нас постійно говорять, що у нас криза... Наталю, що, що це? Ну, от це щасливе майбутнє, про яке ви тільки що описували. Тому що кажуть, що суддів нам мають іноземці відбирати, що на наглядових радах мають бути іноземці, що у нас немає достатньо професіоналів, що у нас великі проблеми з людьми і так далі. Це так чи ні? Наталю, якщо ви уважно придивитесь, ця людина сидить перед вами. Дякую, пане Олеже, що ви прийшли на цю програму. Що ж, друзі, мої, сьогодні був Харс Влащенко. У нас в гостях був політик Олег Ляшко. Говорили на різні теми, які, впевнена, вас цікавили. А я прощаюся з вами до завтра. І нагадую, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Завтра обов'язково зустрінемося і продовжимо цю таку необхідну вам дискусію. Та приголомшливі подробиці вибуху на Київщині. Це Україна сьогодні. Добрий вечір. І далі дивіться про таке.
Підпалив квартиру, аби приховати сліди вбивства. Несподіваний поворот розслідування в пожежі в